питання від Павла. Відродження суднопласту річками не обмежується лише перевезенням вантажів, адже від корисних старих і ржавих судин, користування, пробачте, старих і ржавих судин і причалів більше проблем, ніж користі. Будівництво нових потребує значних коштів і часу. Наскільки створення, по суті, нової галузі потрібно Україні і як швидко вона здатна провести таку модернізацію? Українське суднобудування знаходиться у глибокому занепаді. Причини відомі – недосконале законодавство, економічна криза, нестача вітчизняних судновласників, політична нестабільність і військовий конфлікт, що злякав у 2014 році іноземних замовників. Обладнання на верфях, бачите, на верфях старе і енерговитратне, а кваліфіковані корабели в пошуках гідного заробітку. Давно виїхали за кордон або змінили вид діяльності. Але поряд з величезними верфями Миколаєва, що стоять без діла, суднобудівний завод «Нібулон» кілька років поспіль нарощує темпи виробництва, модернізується, будує нові цехи, купує сучасне обладнання і навіть має намір вийти на європейський ринок повнокомплектних суден. Як ви можете поставити такий, пояснити такий феномен? Перше, я частково вже дав відповідь на це питання. Суднобудівна галузь буде в загоні до тих пір, поки не з'явиться необхідність будівництва суден для внутрішнього водного транспорту. А для внутрішнього водного транспорту, щоб суда будувались, треба створити умови, щоб річкове перевезення внутрішньоводними шляхами були економічно вигідними. І ті слова, що сьогодні занедбана суднобудівна галузь, я можу і підтвердити це, ну і разом з тим не так песимістично можу на це дивитися, тому що у нас є теж свій досвід. В нашій компанії був завод «Ліман», з якого ми вивезли більше 150 автомобілів великотонажних мусору з підприємства, і який був, у мене слайди залишилися, всі, хто відвідує наше підприємство, бачив, до чого довели це суднобудівне підприємство. І ми за 4 роки його зробили, так що нам не стидно, і до нас приїжджають іноземні спеціалісти, яких ми наймали, ну, як консультанти, говорять, у вас немає чого консультувати, до вас треба впору присилати наших іноземних суднобудівників, щоб вони бачили, як ви в Україні починаєте будувати, розбудовувати суднобудівну галузь. Це одне. Тому я не так песимістично на це дивлюся. Перше, прийняти закони для того, щоб суднобудівна галузь треба була. От. І по-друге, суднобудівні підприємства сьогодні, навіть міста Миколаєва, вони за один рік може збудувати в 2 рази більше суден, ніж наше суднобудівне маленьке підприємство за 4 роки. І ми тоді, ви розумієте, що таке 150 суден збудувати за один рік суднобудівним підприємством, всі проблеми будуть зняти. Не треба і калоші, деряві калоші присилати нам внутрішні водні шляхи. Не треба нам вести таку політику, дати зелене світло всьому непотребу, який плаває за кордоном. Тому відродження суднобудівної галузі можливе. Сьогодні я навіть такий приклад приведу. Я після одної з нарад летів в Нідерланди, і в аеропорту в Нідерландах стояли в черзі люди, наші моряки і наші суднобудівники. Ну, моя проблема і не проблема в цьому, що мене всі бачать, знають, і я теж в черзі стояв на проходження паспортного контролю, і вони до мене звернулися і говорять, а ви куди їдете? Ми їдемо на суда, на матроси, на команду, а ми їдемо на суднобудівні підприємства. Сьогодні є суднобудівники, які хочуть працювати в Україні, тільки створити їм належні умови, і вони будуть будувати в Україні суда. Ну, до цього треба звернутися, законодавчі ініціативи. Є комплекс, там, 4 законопроекти по підтримці суднобудівної галузі, і при підтримці
внутрішньоводних шляхів, от, і всі галузі будуть працювати. Я можу так відповісти. Я на всі питання, чи я щось впустив?